Всім з вами Sandbox, і сьогодні я покажу, як очистити комп'ютер від проблем. Для цього нам треба програму Cleaner. Ссылку я не лишу, тому що я не пам'ятаю, де я скачував його. Напишіть скачати Cleaner. І все. Запускаємо Cleaner. Тут переходимо в реєстр. Я спеціально пару днів не очищав. Подивимося, пошук проблем. Бачите? То реєстр, ви, наприклад, щось удаляєте, і то все зберігається в реєстрі. Блін. О, 3%, 4%. О, зараз маю спорити. То я не видаляв десь тижнів 2-3. І то стільки набралося. І комп'ютер через то починає глюкати. Я спеціально для того відео не очищав. Я думав, коли знімати. Вибираємо виправити вибрані проблеми. Нет. 100 проблем. Виправити всі. Очистка. Аналіз. То так. Я тут робив аналіз. Змінити. Бачите, 3. То очищення запускайте. Нічого не дає. Тут в засобах, то там всі програми. І опції то настройки. І так, всім пока, з вами був Sandbox. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.